Це пропускний пункт військової частини А-32-15. В цій частині з 2016 року працює Ольга Воробець. Я займала спочатку посаду зв'язківця, тобто я була радіотелефоністом, ми передавали різні телеграми. Коли я вийшла в декрет, маю тепер доцю маленьку. Тепер я повернулася знову у частину служити. І тепер я вже не зв'язківець, а сиджу на посаді оператор-обчислювач. Тобто я займаюся різними обчислюваннями, мені дає командир, я їх обчислюю, відповідно йому передаю. Військова показала своє робоче місце. Обчислювачу розрахувати. Ціль 103-я, піхота. Х 85-187. 85-187. Розрахувати доповісний контроль. Плюс прийняв. Контроль 1. Дані до цілі. 23-44-0. 23-44-0. До ворот. Плюс правіше 0-29. Даний прилад, на якому я працюю, називається прилад управління вогнем. На ньому я вираховую дальність і напрямок цілі. Саме від цих обчислювань залежить чіткість попадання у ціль. Ольга – мати трьох дітей, у неї двоє синів і донька. Старшому сину Роману 14, він – бронзовий призер Європи та бронзовий призер світу з кікбоксингу. Меншому Назару 10, він теж займається кікбоксингом. Він – чемпіон України. Ользі 37, вона за освітою економістка. 7 років працювала бухгалтеркою, ще 3 – перукаркою. У 2016-му 2 місяці провела в зоні бойових дій в Луганській області. Вона розповіла, чому обрала військову службу. Не зразу я пішла служити, я спочатку була волонтером. Ми спочатку збирали якісь речі для наших хлопців, відправляли їжу, одяг ми відправляли. Також все, що вони потребували і давали якийсь запрос, ми отут все збирали. Включаючи, що це було не тільки я, навіть мої дітки, ми стояли в магазинах з тими тілішками. І колись люди були дуже, так помагали, не так, як зараз трошки, вже трошки печальна ситуація. Потім ми також займалися тим, що ми розчищали територію старих закинутих дитячих таборів піонерських і з зони АТО привозили туди дітей. Ми там були ще й вожатими літом. І ми за тими дітками доглядали, приводили їх трошки до тями від тих обстрілів. Кожен день були якісь екскурсії. Ми їздили там замки Тернопільщини, потім якісь водопади. Ми їх возили на різні торгові центри, розважальні. Тобто ми дітям показували, що життя все ж таки прекрасне. Пресофіцер бригади Юрій Кульпа каже, Оля розмалювала стіни двох їдалень частини. З Олею я знайомий ще з 2016 року. Можу сказати лише тільки позитивні відгуки, тому що людина справді світла, людина щира, людина віддана своїй справі. І незважаючи на військово-облікову спеціальність, яку вона зараз має у військовій частині, вона ще є обдарована творчо. Ольга Воробець показує свій малюнок в офіцерській їдальні. Каже, вирішила намалювати козаків і клена після того, як зробили ремонт. Запропоновані були намалювати козаки. З командиром було згоджено ця тематика, тому що все ж таки козацтво, військові, з чогось це починалися наші військові дії і захист нашої України. Тому були нанесені козаки, які відповідно харчуються. Також були намальовані ще картини в солдатську їдальню, де була така ідея розташувати різні головні прикраси різних міст. Тобто у нас служать солдати не тільки з Тернополя, вони є із заходу, із сходу, із півночі, із півдня. І тому картини так розташовані, що коли приходять солдати на трапезу, то там є картини з їх рідного міста. Тобто є Чернігів, Херсон, Західна Україна, Східна Україна. Тобто ми об'єднали в одній столові всі картини нашого краю. Тобто кожен може прийти поїсти і впізнати свій рідний куточок. Сьогодні Ольгу Воробець нагородили за сумлінне виконання службових обов'язків. Грамоту вручив полковник Сергій Баранов. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.